Вітаю! Мене звати Валерія Єгошина, журналістка проєкту розслідувань «Схеми Радіо Свобода». Сьогоднішня історія про те, як дружини російських окупантів ставляться до українських дітей. Я там тоже резала вот так вот, звезды на спинах вырезала бы, и вообще по уху бы каждый бы день отрезала бы. Ми покажемо їхнє обличчя і розкажемо, хто вони, але про все по черзі. У Росії змалку привчають дітей до війни. Патріотичні уроки, акції, паради. Проходит отряд военно-морского флота. Выходит военная техника отряда танкистов. Воздушный парад возглавляет группа из 4 самолетов. Дітей привчають до цього буквально починаючи з візочків. А це фрагмент перехопленої СБУ телефонної розмови російського військового з дружиною, частину з якої ви почули на початку. Смотрела там в глаза, сказала, вздыхайте, мучайтесь. Жінку обурило, що українські діти, які опинилися в Росії, відмовилися малювати символіку до святкування 9 травня. У розмові з чоловіком вона сказала, що їх варто за це покарати. Ця розмова відбулася зранку 29 квітня і була записана співробітниками управління Служби безпеки України у Харківській області. Російський окупант спілкувався з дружиною, перебуваючи у цьому регіоні. Запис був опублікований СБУ 11 травня і викликав великий резонанс. Схеми звернулися до спецслужби та отримали дані, які дозволили ідентифікувати співрозмовників. Голос жінки на записах СБУ належить громадянці РФ Юлії Копитовій. Вона, перебуваючи в РФ, говорить зі своїм чоловіком, який на момент розмови воює в Україні. А ти знаєш, що ці діти нашим дітям говорять? Что 9 мая там в школе просили нарисовать, там к празднику. Они сказали, это не наш праздник, это дети, наши дети в школе говорят. И ты в курсе, что они потом вырастут, так и будет. Это нацики, они подрастут, будут такими же. Чего Путин всех в Россию, едьте, придурков этих, блин. Взяли бы всех там, попереубивали, да и нахер. Какая ты добрая. Я бы им, наоборот, наркотики вколола, если работала, чтобы их смотрела там в глаза, сказала, вздыхайте, мучайтесь. Я бы тоже резала вот так вот, звезды на спинах вырезала бы, и вообще по уху бы каждый бы день отрезала бы по пальцу, чтобы им больно так было. Ну ты ж дети, Юль. Я прям ненавижу этих украинцев, Вов, теперь вообще ненавижу. Я бы даже детей бы этих расстреляла бы. Чоловік Юлії – Володимир Копитов. За його номером телефону можна знайти декілька майже порожніх профілів у соцмережах. Один з них майже без інформації, проте у ньому Володимир сам себе характеризує так. Також чоловік дає власну характеристику світу. Інший профіль Володимира в мережі ВКонтакті зі зміненим прізвищем. Завдяки спеціалізованим сервісам нам вдалося віднайти 2 фотографії, які він колись на цій сторінці публікував, але потім видалив. Йому 31 рік, він з міста Ярцево Смоленської області. Наразі фото в його соцмережах немає. Публічним він залишив тільки статус про те, що глибоко одружений. А тепер більше розповімо про його дружину Юлію, яка на записах СБУ розмірковує над тим, як саме слід покарати українських дітей. Ну ты ж дети, Юль. Я прям ненавижу этих украинцев, Вов. Сторінка Юлії прив'язана до номеру телефону, з якого велася розмова. В мережі неактивна, але нам вдалося відшукати її фото і дізнатись, чим вона займається. Юлії Копитовій у дівоцтві циганкові 30 років. Вона з селища Пржевальської Смоленської області Росії. Вона теж не показує в соцмережах своє життя, проте це активно роблять її родичі. Ось фото Юлії, яке опублікував її батько. А це її перше весілля. На фото, яке виклала в Однокласниках її мати, вона з сестрою. У 2020 році Юлія одружилася знову і стала вже Копитовою, згідно з інформацією джерел журналістів у російській системі юстиції. Відповідно до даних цих же джерел, принаймні у 2019 році жінка працювала в дитячій клінічній лікарні Смоленської області.
Я бы им, наоборот, наркотики вколола, если бы работала. Журналісти зв'язалися з Копитовими телефоном. Юлія говорити не захотіла. Алло. Вам удобно сейчас минутку? Нет. Володимир Копитов поговорив з журналістами, але заперечив, що на записах голос його та дружини. Вы в курсе, что ваш голос и вашей жены Юлии голос попал на записи СБУ, и они были опубликованы? Нет, нет. Я вам включаю, послушайте. Сейчас тут ваш будет голос. Взяли бы всех там, попереубивали бы на... Какая-то добрая. Не ваш голос? Не знаю, чей это голос, но это голос не моей жены. А мы можем с вашей женой поговорить, чтобы убедиться в этом? Відмовились говорити по суті і його матір. Какой сын? Владимир Копытов, вы не общаетесь со своим сыном? Нет, не общаюсь, а как я могу общаться, если связи нет? Журналісти дали послухати запис і їй. Я какое отношение к чему-то к этому имею? Что вы мне мозг там полощите? Это ваш сын и ваша невеста. Что мой сын там что-то говорил? Где-то, что вы говорите? Если она что-то где-то говорила, ну с ней разбирайтесь. На цьому все. Ми продовжимо ідентифікувати російських військовослужбовців та інших осіб, які вчиняють злочини на території України. З вами були Схеми. До зустрічі!